На даний час я нічого не знаю про свого сина, жодної звістки. Знаю тільки, що він знаходиться в полоні, але це не означає, що його життя знаходиться в даний час в безпеці. До російського полону син Олени з Бердянська Запорізької області потрапив у квітні 22-го. Він, розповіла морський піхотинець, на захист України став ще до початку повномасштабного російського вторгнення. На 24 лютого вони були під Широким. Тому вони одні з перших, хто зустрів ворога. Вони довго тримали оборону. В них закінчилося все. Тому їм прийшлось якийсь момент відійти до Маріуполя. Потім потрапили в полон. Сьогодні рівно 2 роки, як в полоні військовослужбовці морської піхоти. Тому сьогодні особливе місце на нашій акції мають родини військовослужбовців саме з цих підрозділів. Морські піхотинці, вони захищали Маріуполь, завод Ілліча, були на Азовсталі і захищали там нашу незалежність. Зі слів співкоординаторки акції Наталі Кошай, 60 українців взяли участь у 87-й акції на підтримку військовополонених і безвісти зниклих «Поверніть героїв з полону». Одна з них, Людмила зі Старокостянтинова, розповіла, 2 роки чекає на повернення сина морпіха з полону. Поряд із нею військовослужбовиця з Бердянська Анастасія. Каже, зараз могла також бути в полоні. Мені просто повезло трішки спастися, не потрапити з ними, виїхати раніше просто. В другому місці просто опинилися в той самий момент, коли було окруження Маріуполя. Анастасія пригадує, як 2 роки тому отримала повідомлення від друга морпіха. Прийшло, що на російській мові, тобто це написав, напевно, росіянин якийсь, або що вони потрапили в полон, поранені і не змогли прорватися на завод. І от 2 роки не було звістки, але недавно вернувся хлопчик з полону і сказав, що вони там нас згадують, посміхаються. То чого ми маємо про них тоді мовчати? Більше ніж 20 міст України виходять на центральні площі міст, на вулиці міст, щоб підтримати військовослужбовців, які в полоні та безвісті зниклих, щоб вони відчували, що ми будемо стояти до них до кінця, поки останній український військовослужбовець не буде звільнений з рашистського полону. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її співкоординаторки, відбудеться в Хмельницькому 19 квітня. Україна! Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.